Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. В обласній дитячій лікарні імені Руднєва відкрили відділення невідкладної хірургічної допомоги. Тут рятуватимуть пацієнтів з найскладнішими патологіями. Немовлят з вагою навіть менше кілограму виходжують в обласному перинатальному центрі. Торік у медзакладі з'явилися на світ майже 400 недоношених малюків. Закриті для проїзду. У Дніпрі через ремонт теплотраси перекрили вулиці Мечникова та Старокозацьку. Завершити роботи комунальники обіцяють до середини червня. Замість стадіону – паркова зона, а замість бігової доріжки – лісова стежина. Так вже 2 місяці тренуються юні дніпровські легкоатлетки. Про це та інше більш детально. Від сьогодні Україна переходить до наступного етапу послаблення карантину. Але здійснити його можуть лише регіони, де сприятлива епідемічна ситуація. Про це повідомив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Упродовж останніх 2 тижнів в країні реєструється приблизно однакова кількість нових хворих та людей, які одужали. Тому більшість областей з 1 червня можуть запустити міжобласне автобусне сполучення та залізничні перевезення. Відкрити заклади освіти, спортивні зали, басейни і фітнес-центри. Але там обов'язково мають бути антисептики для відвідувачів, а персонал повинен працювати в масках. Якщо ми кажемо про користування фітнес-центрами, то в обов'язковому порядку рекомендовано на вході в фітнес-центри, щоб відбувався термоскринінг. Також, якщо температура людини 37,2 і вище, то ця людина не може допускатися до спортивних занять. Якщо ми говоримо про кількість осіб, яка повинна перебувати, то ми рекомендуємо, щоб це була одна особа в спортивному залі на 10 квадратних метрів. Потяги знов з'єднують різні регіони країни. З 1 червня пасажири можуть подорожувати центральною, південною, північною та східною Україною. Також «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на 6 поїздів західного напрямку. Але через ситуацію з коронавірусом поїзди в цьому напрямку почнуть курсувати лише з четверга. Про це заявили в «Укрзалізниці». Продаж квитків вже відкрили на 35 потягів далекого сполучення. Через карантинні обмеження нині доступні тільки 50% місць у вагонах класу «Люкс» і «Купе». Загальні плацкартні вагони поки залишатимуться в депо. В них важко забезпечити соціальну дистанцію. Після послаблення карантину перший потяг прибув сьогодні і до Дніпра. Вхід до вокзалу лише у засобах індивідуального захисту та з обов'язковим температурним скринінгом. В приміщенні чергують правоохоронці. Стежать, щоб люди дотримувалися карантинних правил. Людей на вокзалі – одиниці. На платформі – щасливі мандрівники і ті, хто їх зустрічає. Я очікую дружину сьогодні. Це досить довгоочікуваний потяг. Тому що досить тривалий час не було ніякого сполучення. І ми дуже раді те, що відновилося залізнодорожнє сполучення. Якщо вдруг хтось сидить без маски або приспускає маску, ми обов'язані зробити замечання. Якщо пасажир відмовляється, в такому випадку на наступній станції викликаємо поліцію. Із 1 червня у Дніпрі відновили роботу ще 7 автобусних маршрутів – номер 6, 21А, 34, 56, 100, 119 та 158. Про це повідомляють у департаменті транспорту Дніпровської міськради. Також у місті запровадили додатковий тролейбус з сполученням Соборна площа – вулиця Космічна. Це коротка версія 10-го маршруту. Продовжується посилена санітарна обробка громадського транспорту, а пасажири допускаються в автобуси тролейбусу. Тролейбуси та трамваї лише за наявності маски та рукавичок. Радий, тому що людям треба якось передвигатися по місту, тим більше з далекого району з гріванням. І люди раді дуже сильно, що ми поїхали. Цього тижня ще планується відновлення декількох маршрутів, які пов'язуються з кладовищами. Це маршрути номер 96, номер 97 та номер 50. Наступного тижня планується наступний етап відновлення маршрутів, але які саме маршрути відновлять свою роботу, ми повідомимо ще до кінця цього тижня.
У дитячій лікарні імені Руднєва відкрили відділення невідкладної хірургічної допомоги. Наразі це єдине подібне відділення в медзакладі Дніпропетровщини. Лікарі надаватимуть комплексну допомогу дітям будь-якого віку та навіть новонародженим з критичною вагою. Деталі в наступному сюжеті. Відділення невідкладної хірургічної допомоги у дитячій лікарні імені Руднєва розмістили на першому поверсі. Лікарі надаватимуть тут комплексну допомогу дітям будь-якого віку, в тому числі немовлятам з дуже малою вагою. У відділенні сконцентровані фахівці різного профілю – урологи, нейро- та кардіохірурги, спеціалісти з пластики. Пані Ірина чверть століття працює хірургом. Каже, раніше про таке можна було лише мріяти. Повністю оснащений всім необхідним обладнанням, как и помещениями, так и технической частью. То есть все сконцентрировано на одном этаже, очень удобно для докторов и пациентов, и лаборатория, и УЗИ, и рентген, и компьютер, и гнойная операционная, и перевязочные смотровые боксы. З серпня минулого року у лікарні імені Руднєва лежить 12-річна Катя. У дівчинки від народження патологія – укорочена ніжка. Місяць тому їй зробили операцію. Тепер на неї чекає реабілітація. Мені спочатку вирівнювали ногу, а потім удлиняли. Чувствую себе отлично, нічого не болить. Сусідить із дівчинкою її ровесник Кирило. Минулого тижня він також переніс операцію на нозі. Про те, як отримав травму, розповідає з посмішкою. Пригнув. Добрий гусь. Погоражав. На останньому поверсі лікарні наново оснащені і 6 операційних. Двері до кожної відчиняються безконтактно, аби лікарі не торкались поверхонь і не занесли інфекцію до операційної. У залах нові системи очищення повітря, подачі кисню та наркозні станції. Дитина поступає в це відділення, моментально може бути обслідувана зі сторони різнопрофільних хірургів, стоматологів, педіатрів, може бути проведено одновременно рентген-обслідування, УЗІ-обслідування і в ургентній складній ситуації. Дуже швидко поставлен діагноз і прийнято рішення його подальшому лікуванні. На сьогоднішній день наш центр приймав хворих дітей, ургентно новонароджених дітей. З сьогоднішнього дня ми починаємо приймати хворих всіх возрастних груп до 18 років. Зручність маленьких пацієнтів, говорять у лікарні імені Руднєва, найголовніше. Тому всі кабінети для дітей з хірургічною патологією розмістили на одному поверсі. Обладнання для відділення невідкладної хірургічної допомоги придбали коштом обласного бюджету та меценатів. Сейчас мы развернули на базе хирургического корпуса неотложную стоматологическую помощь, оказание челюстно-лицевой хирургической помощи, отделение микрохирургии уха, общую хирургию. Это позволит пациенту с любой патологией не бегать за направлением, потом ехать куда-то, высиживать очередь, а в одном месте получить весь спектр услуг, который может оказать неотложная медицина на сегодня. Лікарні кажуть, очікують, що цьогоріч через нове відділення пройде до 500 маленьких пацієнтів. А наступного року кількість дітей, які зможуть отримати тут невідкладну медичну допомогу, збільшиться щонайменше у 1,5 рази. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Життя від 500 грамів. Немовлят з вагою навіть менше кілограму виходжують в обласному перинатальному центрі. А ще надають допомогу матусям, для яких вагітність стала випробуванням. Обидва життя в руках професійних лікарів. Торік у медзакладі на світ з'явилося майже 400 недоношених малюків. Менше кілограму. З такою вагою на світ з'явилися ось ці дітки. А зараз малеча вже грається, бігає та розповідає вірші. Марійка народилася на 26-му тижні, важила всього 730 грамів. Виходили її в обласному перинатальному центрі. Зараз дівчинці уже 5 рочків. Самий класний пладник наступає літом. Він наповнений радістю сміхом. А ось це немовля тільки надолає свій шлях до одужання. Іванка народилася раніше строку, вагою трохи більше кілограму. Матуся ділиться, пологи пройшли складно. Під загрозою були обидва життя – її та дитини. Та наразі Іванка вже самостійно дихає та потроху йде на поправку. Я себе почуваю прекрасно, ребеночок йде на поправочку, набрала вес трошки, все добре. Аби виходити навіть 500-грамових немовлят, докладає неабияких зусиль команда фахівців.
Недоношених діток лагідно називають поспішайками. Кажуть, причина передчасних пологів різна – від надмірного хвилювання породіллі до захворювань. Після пологів поспішайок відправляють до інкубаторів. Деякий час життєві функції підтримують спеціальні апарати. Там повинен подаватися і кисень, і всілякі гази. Це дуже тяжка, така відповідальна робота і персоналу, щоб дитина там знаходилась, і за дитину дихали ці апарати, билось. Все підтримується апаратами, все життєздатність дитини підтримується цією апаратурою. У регіональному перинатальному центрі врятували не одне дитяче життя. У 2019 році на світ з'явилося майже 400 недоношених немовлят. А у 2018-му народився Захарчик – всього 470 грамів. Медики кажуть, це рекордно маленька вага. Хлопчика занесли до книги рекордів України. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». До Всесвітнього дня захисту дітей медики обласної лікарні Мечникова завітали до будинку немовляти. Зараз там 105 дітей, які мають вроджені патології. Мечниківці вже 14 років опікуються дітлахами, роблять обстеження, консультують. Попри карантин, лікарі побували у будинку немовляти і цьогоріч. Провели профілактичні огляди і визначили, яких малюків прооперують найближчим часом. Цього року вперше пройшла й диспансеризація співробітників дитячої установи. Выявили новые патологии, потом отобрали детей для будущих операций. Вот сроки обозначили для этих деток, когда прооперируем. Эти детки являются инвалидами детства, и они нуждаются от 2 до 8 операций в течение детского периода жизни для полного восстановления. В этом году впервые Сергей Анатольевич предложил, что мы осуществили диспансеризацию сотрудников детского дома. Выездная бригада была в составе докторов-офтальмологов, челюстно-лицевых хирургов, неонатологов, специалистов функциональной, лабораторной и ультразвуковой диагностики. Обережно об'їзд. У Дніпрі через ремонт перекрили 2 центральні вулиці – Мечникова та Старокозацьку. На них готують до опалювального сезону теплотрасу. У міськраді кажуть, роботи планові. Обіцяють закінчити їх до середини червня. Більше знає наша Кристина Малікова. Водій Сергій частенько завертає на вулицю Мечникова, коли їздить по місту у справах. Так скорочують шлях. Та цього разу не проїхати. Вулицю перекрили, ремонтують теплотрасу. Мішає, звісно, сюди під'їхати не можна, тільки можна пішком дійти. До машини бросив, хто знає, де я прийшов сюди. Пан Микола мешкає на Мечникова. Каже, на вулиці міняє труби вперше за кілька десятків років. Аби взимку бути з теплом, з тимчасовими незручностями готовий миритися. Я думаю, що це нормальний процес життєвий, необхідний. Думаю, що вони тут повинні швидко зробити це. І буде вже не затягувати, як звичайно затягується. Ремонтні роботи на сусідній вулиці Старокозацькій. Через це рух транспорту обмежений. Водіям доводиться об'їздити. На це нарікає водій Дмитро. Тому що, смотрите, пробка яка. Я ж треба було якось предусмотрети все це діло. От зараз от люди стоять і полчаса. Питаються піднятися, добратися до роботи. Комунальники кажуть, незручності скоро минущі. Їх треба просто перетерпіти. Труби пролежали в землі майже півстоліття. Тепер в аварійному стані. Після оновлення нарватимуться. Взимку в оселях містян буде тепло. Це підготовка до опалювального сезону з метою підвищення енергоефективності. Нові труби будуть мати менше втрат тепла. Враховуючи це, теплові організації зможуть надавати теплоносіїв в квартири мешканців будинків, які знаходяться в цьому районі, а і люди будуть платити менше, ніж це могло бути раніше. На вулиці Мечникова оновлять 750 метрів трубопроводу. На Старокозацькій – майже 400. Ремонтні роботи обійдуться міському бюджету в майже 5 мільйонів гривень. Відновити рух транспорту серед містям планують уже у середині червня. Кристина Малікова, Андрій Лата, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Нова спроба. У Дніпрі вдруге виставили на тендер проєкт облаштування дитячого майданчика на вулиці Інженерній 9 на 12-му кварталі. Перша спроба виявилася фальстартом. Лот зняли з торгів через скарги потенційних учасників на нерівні конкурентні умови, кажуть у міськраді. Авторка проєкту, в свою чергу, відкидає обвинувачення в лобіюванні інтересів одного з претендентів. Говорить, причина скасування тендеру інша. Аргументи сторін слухали журналісти відкритого. Це двір на вулиці Інженерній 9. Дітлахи, які тут гуляють, та їхні батьки давно мріють про сучасний дитячий майданчик, де зможе бавитися малеча різного віку. Бо існуюча ігрова зона давно вже й слова доброго не вартує. Ну от я вихожу з ребенком, у мене дочки 3 роки. Я її боюсь десь відпустити, воно все розшатане, все в полурозваленому состоянии. Песочница. Это разве можно назвать песочницей? Все в ужасном состоянии. Допустим, мне лавочек вот здесь не хватает для родителей, там беседки какой-то, чтобы от солнца можно было скрыться. Проект нового дитячого майданчика підготувала місцева жителька Ольга Худа і подала його у програму «Бюджет участі». Ініціативу підтримали майже 3 тисячі мешканців 12-го кварталу. Тендер на закупівлю обладнання для ігрової зони оголосили цьогоріч навесні. Однак вже через кілька днів, кажуть у міськраді, стали надходити скарги від потенційних учасників. Мовляв, у технічному описі проєкту прописані дискримінаційні умови. В ході перевірки було встановлено, що зазначені майданчики, які пропонує автор, реалізує тільки одна фірма. І вона не є виробником, а вона закуповує всі ці товари за кордоном. Ми ж також вбачаємо, що ці всі матеріали, які будуть встановлені, вони повинні бути ремонтно-пригодними. А ці матеріали у нас виходить як? Якщо з цим майданчиком щось трапиться, то ми повинні бути якимось чином частину цього майданчика закуповувати у Китаї. У комунальному підприємстві кажуть, проєкт, за який голосували, і той, що виставили на тендер, відрізняються. Авторка ініціативи не приховує. Вони із жителями внесли деякі зміни в проєкт. Вирішили зробити його більш різноманітним та безпечним. Всі документи направили до КП завчасно, за 2 місяці до закупівлі. І рішуче відкидає звинувачення у лобіюванні їхось інтересів. Прописані матеріали, пластик, але їх комплектуючі в Україні поставляють, ми предоставили потім відповідь на цей питання, їх предоставляють 8 фірм. Я борюсь за те, щоб на площадці було поставлено максимально якісне обладнання, щоб воно було максимально цікаво більшому числу людей і як можна більше прослужило. То, що нам пропонують, воно реально замінить те, що у нас стоїть. У департаменті інноваційного розвитку міськради пояснили, за положенням бюджету участі автор може внести зміни до свого проєкту лише до моменту голосування, тобто на етапі подання та розгляду проєкту. Коли проєкт вже винесено на голосування, люди про нього проголосували, він став переможцем, зміни до цього проєкту може внести лише розпорядник коштів, який реалізує відповідний проєкт, якщо на те є об'єктивні причини. Наразі проєкт дитячого майданчика на 12-му кварталі знов виставили на торги. Він максимально наближений до того, за який голосували мешканці, говорять у міськраді. Аукціон проведуть 12 червня. Якщо з паперами у переможця все буде в порядку, зону для ігор змонтують до кінця поточного року. Альона Вітрова, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на обліку в управліннях службах у справах дітей понад 1500 сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. 85% виховуються під опікою у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Також у місті запроваджена послуга наставництва. Це добровільна безоплатна діяльність. Дитиною, яка проживає у закладі, опікується індивідуально, готують до самостійного життя. Незабаром у міському центрі підтримки «Довіра» відкриють і нове дитяче відділення. В ньому зможуть перебувати родини з дітьми з особливими потребами. Це відділення буде розраховано на 10-12 осіб, тобто ми за день зможемо приймати сім'ї з дітками, будемо навчати їх, як поводитись з такими особливими дітьми. Також будуть надаватися психологічні, юридичні, соціальні консультації з даного питання, будуть працювати реабілітологи, неврологи, тобто ще трошки медичний аспект буде задіяний в цьому відділенні. Дитинство за колючим дротом. В Кам'янському у виправній жіночій колонії номер 34 працює будинок дитини. Тут поряд з мамами живе малеча, яка народилася за ґратами. На вихідних тут побував міністр юстиції Денис Малюська. Високопосадовець поспілкувався з дітьми та їхніми засудженими матусями і перевірив, в яких умовах вони живуть. Яке воно дитинство в місцях позбавлення волі, бачили журналісти відкритого.
18-річну Ангеліну до виправної жіночої колонії Кам'янського перевезли зі Львова. Вона тут вже місяць. Разом з маленьким сином Муратом живе у будинку дитини. Він розташований на території в'язниці, і в ньому є все, що потрібно для догляду за дитиною. Жінка розповідає, малюк довго звикав до нових умов, але нині вже має друзів. Тут умови дуже хороші, мені це подобається. Я ще не привикла. Для меня это еще это. Потихоньку как-то привыкаешь. Деткам тут играется, гуляет, качели. У виправному закладі, кажуть, по максимуму подбали про комфорт та затишок дітлахів. В будівлі сучасний ремонт, веселі малюнки на стінах та новенькі меблі. Про іграшки, одяг і засоби гігієни потурбувалися небайдужі люди. У нас є вихователі, у нас є няні, кухарі, у нас є психолог, який працює як з дітками, так і з мамами. Є няні, тобто діти забезпечені усім. У дитячому будинку поряд із мамою малеча може перебувати до 3 років. Далі, якщо є родичі, дитину віддадуть їм. В іншому випадку малюків влаштують до дитбудинків або в прийомні сім'ї. Ви знаєте, я такого ні одної мамочки не пожелаю, розумієте? Як вже так случилося, то шумаємо. Щоб там лучше йому, я думаю, ні. Тому що він не вдома, ні зі своїми сестричками, не бачить свого папу, не бачить свою бабушку. Чужі люди вокруг. Натомість для засуджених, кажуть фахівці, перебування жінок поряд з дітьми – це добре. Це психологічно їх підтримує, коли вони відбувають своє покарання. А в подальшому турбота про дитину спонукає не порушувати закон, аби знову не потрапити за грати. І розумію, що навіть в таких складних умовах, як перебування у в'язниці, дитина для жінки – це спасіння. Тому перебування поряд з дитиною і розуміння, що з нею все в порядку, а в такій установі з нею може бути і ліпше, ніж насправді на волі в деяких родинах. Тому це спонукає, я думаю, і переглянути своє життя для жінки, і є ради чого жити, ради чого виправлятись. Нині у будинку дитини в Кам'янській в'язниці номер 34. Разом з матусями живуть 5 хлопчиків та 6 дівчаток. Загалом в Україні 3 подібні дитячі заклади при виправних колоніях. Але в Кам'янському умови найкращі, запевняють представники Міністерства юстиції. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».Корисне для дітлахів. До Міжнародного дня захисту дітей в історичному музеї Дніпра підготували спеціальну програму. Аж до 22-ї музейники розважатимуть хімічними експериментами, майстер-класами з історії головних уборів та історією про козацтво нового часу. З десяток повчальних уроків та презентацій можна буде переглянути в онлайн-режимі і на сторінці історичного музею у Фейсбуці. Організатори запевняють, цікаво буде і дівчаткам, і хлопчикам. Крім того, найактивніші зможуть отримати приємні подарунки. Ми намагалися гендерно-нейтральний контент зробити. Власне, мені дуже подобається, як у нас це збалансовано в майстер-класі про козацтво. Тобто ми починаємо розповідати про те, як писали джури, як вчилися вони в козацькій школі, а далі переходимо до гри у крем'яхи. Це така гра, яка дійшла до нас з козацьких часів, але від самого початку в цю гру грали дівчата. Побачити життя очима малюків можливо. У Дніпрі в День захисту дітей знов стартував проєкт «Життя очима дитини». Вже 4-й рік поспіль він проходить за підтримки Геннадія Гуфмана, керівника обласної партійної організації «Опозиційна платформа за життя». За цей час своє бачення світу продемонстрували більше 2000 дітей. Цього року проєкт проходитиме онлайн, а найкращі роботи у липні розмістять на міських бігбордах. Подробиці далі у сюжеті. 5-річна Ксюша вже вдруге бере участь у проєкті «Життя очима дитини». Дівчинка – учасниця наймолодшої групи з 3 до 5 років. Свою роботу вона вже зареєструвала і тепер розраховує зібрати якомога більше голосів для перемоги. Там гусениця, а птички, тискає гусениць.
Четвертий сезон проєкту «Життя очима дитини» стартував 1 червня. Протягом 2 тижнів діти від 3 до 15 років зможуть надіслати журі свої творчі роботи. Для цього на сайті життядніпра.com треба знайти рубрику «Життя очима дитини», заповнити анкету та відправити фотографію або скан-копію роботи. Потім відбудеться голосування. Я хочу обратитися к нашим горожанам, к учасникам проєкту, к їх родителям, бабушкам і дедушкам. Не оставайтесь в стороне, не будьте равнодушными, обязательно проголосуйте. С 1 по 15 июня мы принимаем все рисунки. После 15 на нашем сайте життядніпра.com будет открыто онлайн-голосование. И для детей это очень ценно и очень важен каждый ваш голос. Як і в попередні роки, цьогоріч творчий проєкт стартував за підтримки Геннадія Гуфмана, керівника обласної партійної організації «Опозиційна платформа за життя». Когда мы читаем какие-то оценки ЮНІСЕФ о том, что уровень бедности в связи с эпидемией коронавируса среди семей с детьми вырастает еще более чем на 30%. Мы понимаем, что дети требуют действительно более активной защиты. Проходитиме проєкт «Життя очима дитини» онлайн, завдяки чому учасниками зможе стати малеча з усієї Дніпропетровщини. Найкращі малюнки розмістять на міських бігбордах. Каждый участник нашего проекта получает там поощрительный приз. Основная задача наша – показать окружающим, наверное, в первую очередь, наверное, самим увидеть, услышать, понять, что ждут от нас дети, какой они хотят видеть жизнь, что они ждут от нас. Для нас их рисунок – это фактически вот, ну, задача, которую мы получаем от них на будущее. Традиційно після завершення проєкту для усіх учасників організовують велике родинне свято. Чи відбудеться воно цьогоріч, поки невідомо. Все залежатиме від карантинних обмежень. Утім, організатори запевняють, найбільш цікаві роботи непоміченими не залишаться, а в інших учасників буде змога спробувати свої сили наступного року. Оксана Корнієнко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Замість стадіону – паркова зона, а замість бігової доріжки – лісова стежина. Так вже 2 місяці тренуються юні дніпровські легкоатлетки. Пробігся з ними і наш В'ячеслав Куліш. Катерина та Єлизавета ритмічно намотують кола по ґрунтовій стежці. Легкий підйом і знову різкий спуск. Так щодня вони долають понад 7 кілометрів, а іноді і до 20. Для непідготовленої людини такі цифри недосяжні. Втім, для дівчат це тільки розминка. Кажуть, бігати звикли у будь-яких умовах. Мы как бы давно уже планировали тренироваться в такой период, когда не нужен стадион, не нужны шиповки, и карантин, это вот он прям даже нам помог найти это место, чтобы тренироваться по горкам, тренироваться по грунту, и нам это более полезно для ног тренироваться по такої поверхності, ніж асфальт. Простора галявина – найкраще місце для розминки і фізичних вправ. Під керівництвом тренера юні легкоатлетки роблять спеціальні бігові вправи. Хоча біг нерівною місцевістю має свої складнощі, до неї треба прилаштуватися, зізнається 15-річна Єлизавета. Спочатку мені було тяжеловато тут, тому що горки непривично. Я раніше бігала на стадіоні, тільки там ровно, ну, по дорожці, м'яко, а тут спочатку ми біжимо по асфальту, а потім забігаємо сюди, ну, по горкам. Ну, ми вже бігаємо 2 місяці, тому вже звично і добре тут. І становимося сильніше, виносливіше. Ось так за тиждень спортсменки набігають майже 130 кілометрів. Базові роботи, об'єм тренувальний біговий, його можна набігати і на місці, і по ґрунту, і навіть, може бути, по ґрунту краще, тому що немає такої нагрузки на опорно-двигательний апарат, на зв'язки, на коліні, і, відповідно, збігаємо в майбутньому травм. Дівчата зізнаються, їм не вистачає атмосфери змагань, суперників і адреналіну. Змагання, якщо і відбудуться найближчим часом, то поки в режимі онлайн. Єдиним виключенням із правил може стати чемпіонат світу серед юніорів у Кенії. Для Катерини це шанс проявити себе. Поки мій чемпіонат світу не відмінили по юніорам, і у мене є к чому ще тримати свою планку, тому що його ніяк не відмінили і не перенесли, тому надіжди на октябрь, сентябрь є, що чемпіонат світу буде, і я настроєна, що в цьому році виконую нормативний чемпіонат світу, виконую майстра спорту, і поки все йде по плану. Дівчата із нетерпінням чекають на післякарантинні змагання. Уряд уже дозволив їх проводити. Щоправда, без глядачів. В'ячеслав Куліш, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Нове життя. В австралійському парку дикої природи народилася коала.
Це відбулося вперше після руйнівних лісових пожеж в Новому Південному Уельсі. Дитинча назвали Еш, що в перекладі означає попіл. За словами співробітників парку, ця маленька коала – знак надії на майбутнє дикої природи Австралії. Бо ж ці тваринки особливо вразливі до лісових пожеж. Вони повільно рухаються і живуть на евкаліптових деревах, які швидко горять, кажуть екологи. Відзначимо, 1 червня парк знов відчинив свої двері для відвідувачів. На цьому в мене поки що все. Більше новин дивіться на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступних ефірах.